тут треба навчатись постійно, і дійсно і в цьому році, і дуже багато зроблено. Я думаю, що дійсно ще керівник департаменту скаже, тому що я не пригадую, що сотні ми закупались технічні прилади, щоб оновлювались в такій кількості умови, в яких перебувають наші діти, щоб поставало питання про безбар'єрність, покращення умов перебування. Ну, тобто вони дійсно в цьому сенсі надзвичайно просунулись, і на сьогодні ну, можна пишатися тими результатами, які є. Дійсно є питання, є проблеми, але так чи інакше національна стратегія, національно-патріотичне виховання, все це виконується. Якщо подивитися результати, ну, дійсно за останні там, навіть 3 роки конкурси, мала академія, ну, я пригадую, як конкурс Конституційного суду, перше місце зайняв представник Полтави, конкурс Генеральної прокуратури, перше місце зайняли наші діти. Тому все це свідчення того, що ну, дійсно в нас тривають нормальні, я б сказав, нормальні розвиток цієї галузі.